дивіться, стосовно строків, от ми розмовляли з директором підрядника, значить, все те, що розрито, крайній строк – це початок наступного тижня, я правильно розумію, да? Понеділок, вівторок, тобто буде все покладено. Тобто завтра ми вже будемо бачити плітку біля міської ради, яка буде повністю закладена до сесії. От такі зобов'язання взяв на себе підрядник, і в мене немає будь-яких підстав йому не довіряти. По якості, щоб уникнути будь-яких спекуляцій, значить, жоден акт по кладці плитки не підписаний. І коли працює технагляд, да, недоліки є, вони усуваються в ході роботи, технагляд працює. І я гарантую, що жоден акт не буде підписаний, поки всі недоліки по якості будуть усунути. Можливо оцінити незакінчену роботу. Вона не є закінчена. Так само, як ми оцінювати не можемо картину художника,